Недалеко від Радехова, 8 кілометрів на захід, як їхати по трасі до Львова, праворуч знаходиться село Павлів – одне з найкрасивіших і найбільших сіл на Радехівщині. Воно розташоване біля річки Пересіка, яка впадає в Західний Буг. Територія, на якій виникло наше село, була заселена ще в доісторичні часи. Інформація з картотеки відділу археології Інституту українознавства свідчить, що східніше від сьогоднішнього розташування села на Пісковій Дюмі виявлено сліди поселення кам'яного віку. В Павлові знайдено також крем'яну лінзовидну в перерізі сокиру, що відноситься до так званого надбужанського неоліту, а з епохи бронзи – пам'ятки комарівської культури і мідного часу, а також трупоспальне поховання лужицької культури. Знаходились біля села поселення раннього залізного віку. Відомий науковець-дослідник Кордуба у своїх дослідженнях зазначає, що село Павлів виникло приблизно у 13 столітті. Спочатку це було маленьке поселення з кількох будинків, і назва його походила від імені засновника або мешканця, який там проживав. «Чий це двір?» – запитували проїжджі. Або перехожі у відповідь чули – Павлів, тобто двір Павла. Згідно з місцевими переказами, первісна оселя знаходилася на місці званому Огрудок, біля джерела, з якого витікає річка Пересіка. Тепер тут житлові будинки цукрового заводу. Вона була оточена лісами і знаходилася на шляху, який прямував з Добротвора на Сокаль і Волинь. Але більш детальніше з історією села можна ознайомитися у сільській бібліотеці, розповідає завідувачка бібліотекою Галина Вільчинська. Про наше село Павлів дуже є багато написано книжок. Це Павлів в документах, спогадах, світлинах. Моє Дзьобана Тараса Васильовича, Павлів, історія села, джерело віри, джерело любові, про історію нашої церкви, Надії Євгеніївни Вільчинської. Так, вінок Маркіяна Шашкевича – це також наша історія нашої церкви, нашої школи, Євгена Дем'яновича Войтовича. Також є цікава розповідь про Павлівську капличку, символ відродження духовності Євгена Дем'яновича Войтовича. Дуже багато в нас є цікавих людей, які творять нашу історію. Це викладач української філології університету Львівська політехніка Ярослав Пура, який видав книжку «Відгомін серця», де описано про наше село, про їхні досягнення. Народний дім села Павлова був збудований 1988 року. Наш штат нараховує 5 працівників, четверо з яких мають вищу освіту. При народному домі працює 7 гуртків, один народний колектив «Світанок», керівник якого Леся Бойко. Цього року наш народний дім брав участь у кількох проєктах. Один, який вже є зреалізований і в процесі створення є молодіжна кімната інтерактивного розвитку в програмі «Активуйся» Львівської освітньої фундації. А зараз ми беремо участь у конкурсі проєктів місцевого розвитку Львівської області, для якого зібрали власного внеску 25 тисяч. Щиро дякуємо нашим односельчанам, щиро дякуємо сільській раді за підтримку. Також цього року ми відновили фасад нашого народного дому, замінивши вхідні двері і вікна. Загальноосвітня школа 1-го, 2-го і 3-го ступенів села Павлів належить до однієї з найбільших шкіл Радехівського району. У нас навчається 435 учнів. Освітній процес здійснюють 45 висококваліфікованих педагогічних працівників. Школа працює над методичною проблемою формування навчальних і життєвих компетентностей учнів шляхом використання освітньо особистих технологій. Щодо виховного процесу, то він здійснюється на основі історико-культурної спадщини українського народу. І саме в фойє нашої школи, в інтер'єрі нашої школи представлено всі зразки історико-культурної спадщини нашого народу. Це спільне досягнення і роботи відділу освіти, громади, місцевих органів влади і, звичайно, нашого колективу. В нашій школі також реалізовується реформа нової української школи. І ось перед вами зразок класу першого класу. Це спільні зусилля батьків, педагогічного колективу і, звичайно, держави. Однією з сторінок моєї педагогічної роботи викладання зарубіжної літератури для учнів є вивчення життя
і літературної спадщини Корнеля Уєйського. В 1870 році восени Корнель Уєйський приїхав до свого сина Романа в село Павлів і залишився в ньому назавжди до кінця свого життя. Він бажав бути похованим в немуровому горобку в селі Павлів. Павлів став для нього другою батьківщиною і місцем спочинку. Він навчав діток в школі, будував церкву нашу сучасну, котра стоїть зараз, служить людям греко-католицьку, навчав грамоти дітей і в своїх творах він увіковічнив наше село. Вивчаючи, досліджуючи його життя, навчаючи дітей краєзнавчої роботи, цим я вводжу дітей в інтеграцію світового літературного процесу. Вони стають не тільки учнями, котрі вивчають, а творцями літературного світового європейського процесу. Цьому передувала велика дослідницька робота, велика робота літературна по вивченню його спадщини. А зараз це є вже вклад в історію нашого села і в історію школи. Кожен учень, котрий виходить з нашої школи, має знати життя і творчість Корнеля Уєйського. У нас на уроках були і представники влади польської, і Польщі. Були в нас також гостем правнук Корнеля Уєйського. І це є велика, дружня, європейська, світова робота.